Они вывели компанию из-под контроля государства. Пользуясь предыдущим правительством, правительством Яценюка, создали наблюдательный совет, в котором из 7 членов наблюдательного совета 4 иностранцев. Маніпуляція. Із 7 членів наглядової ради «Нафтогазу» 4 справді іноземці. Але саме держава через уряд призначає членів наглядової ради і у разі чого може їх звільнити. Відтак держава повністю контролює компанію. «Нафтогаз» – це на 100% державна компанія. Не треба боятись дочасних виборів. А що боятись? Потрібно працювати. Ізраїль по 2 рази, по 3 рази на рік в воюючій країні проводить вибори і не боїться змінювати. Маніпуляція. У березні 2020 року в Ізраїлі відбудуться 3-ті парламентські вибори за останні 11 місяців. Проте така ситуація трапилась вперше в історії цієї держави. До цього вибори відбувалися в середньому кожні 3 роки, при тому, що каденція Кнесету – 4 роки. Хочу наголосити, що перші 2 квартали – коли ще була моя каденція, зростання економіки України перевищувало 4%. Дуже непогані показники. Маніпуляція. Більше 4% зростання ВВП було лише в 2-му кварталі. В 1-му ж було 2,5%. До того ж, президент не має прямого впливу на розвиток економіки.